Михайло, до нас вже телефоном долучається екс-очільник Міністерства закордонних справ України Павло Клімкін. Пане Павло, ми вас вітаємо. Вітаю, вітаю. Всім добрий вечір. Ми зараз у студії говоримо щодо того, чи можливі зміни восени в Кабміні Шмигаля, тому що деякі експерти кажуть, що деякі міністри залишать свої портфелі. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що відбудеться восени і яких змін нам треба очікувати? Я вважаю, що це пуста дискусія, якою займають інформаційний простір, коли немає інших новин. Ну, у нас, звичайно, є новини, то Чаус, то щось інше відбувається. Але, тим не менше, справа ж ні про окремі портфелі. Я б на місці Зеленського всіх звільнив і Кабмін перезавантажив. Тим більше, що сильних міністрів там не залишилось. А якщо все ж таки говорити про окремі кандидатури, ну ми коли останній раз бачили на телебаченні чи десь іншого міністра оборони, наприклад? Я давно не бачив. В країні постійно є російська загроза. Ну я вже не говорю про інших. Тобто мова, якщо буде йти про перезавантаження половини Кабміну, ну таке теж може бути, але насправді воно таке не працює. Тому, якщо б я робив, я б всіх би звільнив. Все одно Офіс Президента всім керує. Яка різниця? Це як карти все міняється. Пане Павло, скажіть, будь ласка, як ви, як фахівець, можете оцінити взагалі зовнішню політику України останніх років, а саме за цей Кабмін? Ну, насправді, вся зовнішня політика зараз в Офісі Президента, а Міністерство закордонних справ – це фактично якась виконавча функція, не більше того. В Міністерстві закордонних справ нема стратегії, нема ключових напрямків, таких як американські, російські, власне, і турецькі. Тому оцінити безпосередньо, як працюють там, наприклад, МЗС або віце-прем'єр з питань європейської і євроатлантичної інтеграції – це кепська справа. Оцінювати потрібно взагалі зовнішню політику, а вона, повторюю, вся в Офісі Президента. Я вважаю, що це країні насправді шкодить, оскільки зовнішня політика – це така колективна справа, якщо хочете. Там кожен має свою функцію, як в джазі. Всі грають одну мелодію, але кожен по-різному. Зрозуміло вас. Дякую вам, що ви знайшли час і долучились до нашого ефіру. З нами на зв'язку був екс-очільник Міністерства закордонних справ України Павло Клімкін. Ми повертаємось.